Ніч на 9 травня, як повідомляють наші повітряні сили, системи і засоби ППО знищили на півдні України, в першу чергу в Одеській області, 17 ворожих шахедів із 20, якими росіяни атакували Україну. Повідомив уже про це офіційно і Микола Олещук, командувач повітряних сил. Йде мова про те, що 22 десятки ось цих ударних БПЛА російських було запущено із території окупованого Криму, з мису Чауда, і летіли вони через південь України, от у бік Одещини. Причому пролітали також частина цих шахедів і іншими регіонами України, такими як Миколаївщина, та тими, що межують, власне, із Одещиною. В першу чергу про Миколаївщину йдеться. І абсолютно більшість шахедів вдалося збити, як бачимо, 3 не вдалося. І зараз про деталі влучань, падінь, уламків, шахедів будемо дізнаватися вже від місцевої влади. От є такі вже перші повідомлення, зокрема від Віталія Кіма із Миколаївщини. Він написав про те, що у Первомайському відбулося, на жаль, влучання БПЛА типу Шахед-131-136, і частково поруйновано внаслідок цього вибуху будівлю колишнього будинку культури в Первомайському. Внаслідок влучання сталася пожежа, яка охопила 200 квадратних метрів. На цей момент ліквідовано уже цю пожежу. Постраждалих, на щастя, немає. Це, очевидно, один із шахедів із тих 3, які збити не вдалося цієї ночі, то він упав на Миколаївщині. Але таких атак шахедами могло бути декілька, одна масована, інші поодинокі, тому наразі треба уточнити всю цю інформацію. Знаємо також, що проблеми із російськими атаками, обстрілами спостерігаються і відчувають їх мешканці не лише півдня України, але і півночі нашої країни. От, зокрема, громади Сумщини знову були обстріляні із мінометів, мінами з російського боку, а також росіяни скидали кориговані керовані авіабомби на Сумщину. От якщо коротко, то йде мова про 36 обстрілів різного типу кількох громад прикордонних Сумської області, і скинули також 28 мін і 2 бомби росіяни. Зафіксовано загалом 183 вибухи за минулу добу. Тобто можемо собі уявити інтенсивність таких обстрілів. Їх зазнали 9 громад на Сумщині, серед них Юнаківська, Миропільська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, про яку часто ми згадуємо, вона прикордонна із Росією. Всі ці, зрештою, громади, вони прикордонні з Росією. Загалом 9 громад було обстріляно. Про постраждалих немає повідомлень, що вже добре, сподіваємося, що не постраждали люди. Зрештою, села у цих районах, в цих прикордонних районах Сумщини переважно відселені, там подекуди все ще залишаються люди, які не бажають виїжджати, але відбувалася там організована евакуація людей раніше, оскільки фактично це є зона ведення бойових дій, ті громади, ті райони, які межують із територією Росії.